Норвегія виділяє 240 мільйонів євро на ППО для України. Як повідомили в МЗС, 125 мільйонів із цієї суми підуть на спільну ініціативу Норвегії разом з Німеччиною, Данією та Нідерландами щодо поставок сотні ракет для систем «Петріот». Ну а самі ж Нідерланди передадуть Україні 3 пускові установки та радіолокаційну станцію до цієї системи протиповітряної оборони. Про це повідомив прем'єр країни Марк Рюте у соціальній мережі X. Також Нідерланди виділяють новий пакет у розмірі 138 мільйонів євро на важливий ремонт енергетичної інфраструктури, гуманітарну допомогу та ініціативи бізнесу з реконструкції. А ще 60 мільйонів підуть на забезпечення України наступальними безпілотними потужностями, і ці кошти витратять саме на морські безпілотники та FPV-дрони для наших військових. Масштабна пожежа на Київщині. Рятувальники приборкують вогонь, який спалахнув внаслідок падіння уламків під час російської атаки цієї ночі. В одному з районів області сталося займання на промисловому об'єкті. Також пошкоджено будинок, АЗС і гараж. А в іншому районі спалахнуло складське приміщення. Як заявили у Київській обласній військово-цивільній адміністрації, обидві пожежі спричинені падінням уламків. Також атаки зазнав і сам Київ, але за даними місцевої влади, усі ворожі цілі були збиті. Руйнувань у столиці немає. Ну і я нагадаю, що окупанти намагалися завдати комбінованого удару і по інших регіонах нашої країни. Запускали ракети і дрони, та наші захисники неба спрацювали ефективно. Збили 5 ворожих ракет, серед яких аеробалістична ракета «Кинжал». Також вдалося знищити усі 24 безпілотники типу «Шахед». ППО працювала у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській та Вінницькій областях. Президент України Володимир Зеленський подякував нашим воїнам, а також союзникам, які допомагають захищати Україну. Саме такий результат у захисті життя може бути нашим щоденним здобутком, якщо матимемо достатню кількість інструментів для відбиття терористичних ударів. Дякую всім нашим партнерам, які це розуміють і працюють разом з нами, щоб посилити нашу стійкість у цій щоденній боротьбі за життя. Тим часом СБУ затримала агентку росіян, яка коригувала обстріли Харкова. Нею виявилася 55-річна місцева мешканка, яка працювала охороницею. Вона сама вийшла на росіян із пропозицією «помочь». Для окупантів зрадниця розвідувала місця найбільшого зосередження особового складу і військової техніки у Харкові, а також звітувала ворогу про наслідки повітряних атак. Для отримання розвідданих фігурантка об'їжджала територію Харкова втемну і випитувала дані під виглядом побутових розмов зі знайомими. Одержану інформацію надправляла в російський телеграм-канал, який адмініструють представники російських спецслужб. Росіяни використовували дані для підготовки нових та коригування повторних ударів по Харкову ракетами та кабами. Серед іншого, зловмисниця давала поради, як воювати проти України, і закликала до захоплення Харкова. СБУ викрила і затримала агентку. Тепер їй загрожує довічне позбавлення волі.